продовжуємо інформувати вас про останні події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. Сьогодні, 8 червня, о 10 годині Миколаївський апеляційний суд розгляне апеляційну скаргу щодо притягнення Олексія Казимирова до адміністративної відповідальності. Йдеться про випадок затримання 6 березня нинішнього року Казимирова з ознаками наркотичного сп'яніння за керуванням автівкою. 18 травня Заводським райсудом порушника було притягнуто до адміністративної відповідальності, призначено штраф та стягнуто судовий збір на користь держави. У Миколаєві в Каштановому сквері почала працювати мобільна бібліотека. У рамках цієї акції почитати обрану літературу «Просто неба» можуть усі охочі. На бібліотечних стендах журнали різних направлень. Миколаївці можуть самостійно підійти та обрати вподобане видання. Мені дуже подобається ця ідея, тому що всі люди ходять в Каштановий сквер і можна не йти далеко і почитати тут вже. Про космос. Я по Ютубі смотрю, що зараз відбувається в космосі. І мені дуже подобається ця тема. Організатори заходу – співробітники обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Цей захід вони влаштовують 8-й рік поспіль. Звичайно, асортимент змінюється. Крім того, наші читачі можуть просто замовити, якби от що їм цікаво, і вони можуть, от я читав такий журнал, наприклад, десь, чи є він у вас в фонді, тоді ми підносимо сюди певний номер журналу, навіть за минулі роки і так далі. Намагаємося всі їхні забаганки, їхні бажання задовольнити. Ми вже 5 років відвідуємо мобільну бібліотеку, саму бібліотеку обласну набагато довше, а саме мобільну 5 років з самого початку бібліотеки. Зачепило те, що працівники бібліотеки готують дуже цікаві інформаційні матеріали. Вони проводять усілякі заходи. От як сьогодні була проведена вікторина, нас ознайомили з українськими традиціями. Дуже цікаво було саме дітям дізнатися про ці наші рідні традиції, які, можливо, вони ще не знали. Мені сподобалось, було весело. Я дізналася про деякі свята, того, чого мені не розповідали ні батьки, ні родичі, я не знала цього навіть. А ти? Мені теж дуже сподобалося. Я навіть не знала, що на це свято жінкам треба збирати по 12 квіток. І що і про природу, і про звірів, не дуже так знала. У рамках мобільної бібліотеки представлений і стенд для буккросингу. Ми зацікавлені в тому, щоб наші миколаївці відпочивали з користю. І я впевнена, що кожен, що підійде до нашої мобільної бібліотеки, знайде те, що йому цікаво. Я вірю дуже свято в те, що навіть одна книга чи одна стаття може перевернути життя людини, може стати якоюсь доленосною. Читайте. Мобільна бібліотека працюватиме до початку вересня з понеділка по четвер з 10 до 16.00. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8.30. Залишайтесь з нами та командою нового дня.